Всім привіт, шановні глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні в нас, точніше в мене, приборна панелька C34 мого купальщика. Вона ж так, ну то есть в неї не запрацювали, де вона ось, в неї не запрацювали ж ось ці от приборчики, так сказати, діагностичні. Так, в принципі, панель працює на 50%. Сьогодні я розберу, покажу, в чому там косяки. І попитаюся косяки виправити. Ну, кажу, шанси дуже малі, но попробувати стоїть. І тому приступаємо. Значить, це ж отверточка з АТБ. Беремо зв'язочку, по-моєму, так? Да? Так, да, зв'язочку. Так, все у нас виходить на Т10, 10-ту бітку. І відкручуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість винтиків. Останній раз я це робив, але в мене на той момент не було достатньо інструмента в машині. Та і зараз, вроді, той отверточки щось я не можу знайти. Бо там внутрі на Т8, скоріше за все. Вода нам треба плати знімати. Буде. А, тут не 8, не 6 гвинтиків, а 8, тут ще 2 внутрі. Скрите повістя. Ось, виходить, дякую. Ось отут. Ну і з цієї сторони тут, виходить, от тут. Ні, ну в принципі, там викручувати все одно треба, я повністю треба розібрати. Ну, щоб добратися до панелі, треба всього 4 викрутити. Ну, доплати основної. А самі цифри, ну сам дисплей ЖК працює, того, що він управляється іншим шлайфом, який цілий. А там трохи, ну типа силовий може бути. Так як отвертка не магнітна, то треба цього гвинтика витрусити. Ось вони. Так, тепер треба зняти ось цю панелечку. Вона знімається дуже просто. Тут 4 защелки. Ну, точніше, треба, по-моєму, звідси. Оп, 2 защелочки нажав. І тут теж 2. Знімається вон так. О, все, ось. Ось плата управління, так сказати. Тут шлейф, він достається просто. Просто достається, без всяких зашивок. Треба взяти буде зараз зубну щітку, очисник, і зубну щітку все протись, бо вона окислена. Особливо ось цей резьом. Проблема саме в цьому резьомі. В цьому і ось в цьому. Сам шлейф, він трохи вигнув. І от, ну і тут видно, що відклеїлись. Це я, мабуть, покажу вже на телефонну зйомку, як воно відклеїлось. Зараз, що мені треба? Треба знайти викрутку трохи меншого діаметру. І відкрутити треба було. Що ж, а що ж я туди не відкрутив? А, то в моніторі треба було інше. Тут просто, тут, да, все, згадав, то в моніторі трохи інше, і там не вийшло. Тут просто треба буде зараз розібрати. Зараз я все підготовлю. Шлейф також я зараз зніму. І на телефон. Зараз покажу на телефон, як він виглядає. Ось цей шлейф, і він в дуже... Ну, бачите, да? І з цієї сторони. В
відклеїлись трохи, якби самі. Ну, оплата теж. Я на все в окислах. Я вас зараз. Коротше, бачите, зелене все. Я останній раз питався, намагався вичистити, ну не вийшло. Сама проблема, кажеться, в шліфі. Треба шліф почистити дуже добре і якось встановити дорожки. Бо я цього точно не буду на них хоч цілі, но є проблемка. І треба ще буде зараз розібрати, ну, повністю цю панель. Ще як вона розбирається, сам не знаю, але догадуюсь. Він таки відкрутив, тут багато защолочок всяких мілких. Їх треба всі відщолкувати. Ну, це я зараз буду на цю камеру знімати. І плюс-мінус щось та вийде. Так, зараз переключаюсь тоді. Так, треба взяти інструмент. Зараз, секундочку. Ці лопатки. Бо ще зараз буду намагатися цими лопаточками розібрати цю панель. Як вона розбирається, я ще сам не знаю, бо я, ну, якби ні разу їх не розбирав. Ну, ці защілки. Я там на телефон ж намагався їх показати. Мабуть, треба. О, прям. А, там не було видно. На жаль, коротше, на цю защолку, і вона... Як би, ось. Ось ця защолка, вона прям сразу випала. Ну, я вважаю, це вже без пуття зроблено. А ну-ка, давайте тоді, так, щоб було і вам видно, ось ця защолка. Мені кажеться, так не має бути. Ну, мені так і краще. Кстати, все пластикове. Ладно, це поки деталі лишня. Ось самі плати керування. Так, нам ще треба буде зняти. Що нам треба буде зняти? Тут зразу. Угу. Для початку треба дістати плату. Ось цю, я думаю. Ні. Да. Чи ні. Ну, на вигляд, вони не дуже погані. На них окислив прям так і не видать, як на той. Зараз вже поліз, то ліз до кінця. Ладно, пробуємо. Зламав одну защелку. Переусердствовал, так сказать. Бо надо снять вот эту, наверное, плату. О, не плата, а пластик. Он тоже якось. А, вот все защелки. На той обнаженный пластик. У нас цель. Да. Ні. Далі влазить ця. Так. Назад зашовкується. Ладно, давайте попробуємо з іншої сторони. Так, підділяємо піднатяг невеличкий. І нажимаємо. Є. З однієї сторони вийшло. Тепер інше. Вже піднатяг автоматично є, тому що воно вийшло з тієї сторони піддє, должно само щось цепити так. І такий знімаю одразу, так як я воно, як робиться, чого так довго. Бо знімаю повністю все, не показую, тільки як я вже розібрав, а потім розказую, як все класно вийшло, нічого не парилось. А от як воно є на самому ділі, ну, як є,
Бо скільки відосиків не дивився, отаких, ну, прям все в них легко, непринужденно, склеечки зробили і все знялося. А на самом деле ніфіга, от тут так от надо, треба паритися, щоб все достати. Ніфіга, ну не легко знімається. Вроді на словах все легко, на самом деле ніфіга, ну не легко. Ці піднатяги треба робити по-любому. О, все. Ну, я отламав, виходить, ще одну, я казав. Це нам вже поки що не потрібно. Ось сама панель приладів. Вона також розбирається. І тут, кстати, є влага, дивіться. Ось. А, ну правильно, це ж... А, ні. Я заливав з цієї сторони, з іншої. З цієї сторони нічого не робив. Влага, то є якась є. Може, не зря я розбираю. Так, тепер, значить, що нам треба? А я бачу, що її вже розбирали. От є подряпини від металевої отвертки якоїсь. Тобто хтось вже сюди лазив до мене. Без цих от приколюх. Так, по ідеї, це знімається, а тут три защелки. Раз, два і три. І їх просто треба нажимати акуратненько або піднімати. Так, краще піднімати. Або нажимати, бо тут, да, нажимаються. Просто нажались і зняв. Да? Тепер. От ще защелки на самих. Ну, ось, короче, защелки. Їх також треба убирати. Піднімаємо. Є, пішло. Так же саме на іншій стороні. Я поки ці защелки піднімав, защелки на ці. Ну, добре. Треба все зробити піднатягом, виходить. Оп. Оп. Так, а з цієї сторони також є дві защолочки. Видно? Видно. Що ми тут бачимо. Так, тепер. Угу. По суті, є окисли. Невеликі, але є. На той наружній платі, ну, на основній. Ось цій набагато більше. Може, кстати, було б і просто почистити, запрацювало. Ну, теж, бігати машину туди-сюди з 15-го етажа, не дуже хочеться, тим більше зараз світла нема. Подиматися треба пішком. Значить, тут є шліфи. Кстати, зразу кажу, розбирається перший раз. Я що бачу, то і кажу. Тобто, що там три, я не знаю зовсім. Від слова зовсім. Тому, так, такий фік. Да, ці болтики однакові. Тому як є, так і є. І тут от шліф. І цей шліф, мабуть, треба було знімати, коли знімеш цю плату. Стадіотики на місці, вже хорошо. А ми, кстати, не будемо я повністю розбиратися. Я зараз перевірю. Всі світодіодики на місці. Якщо бачите, то бачите. Все добре. А що в нас тут маємо? Ми тут маємо, значить, пар... Так, це у них, тобі ж, общі всі панелі. Я можу купити панель
на... Та даже, от, наприклад, для тесту зняти зі своєї, поставити на цю, і вона має запрацювати. Тобто панелі всі однакові. Тобто, як би... Это, кстати, хорошо, что нема разных между дизельной и не дизельной. Да нет, тут все добре. Вроде. Да, все припаяно, все добре, ничего не описано совсем. Это просто мега круто. Значит, дело только почистить. Ну тут даже не дуже грязно. В основном вся грязь там. Так, цю сейчас закручу сразу, чтобы ничего не это, не потом подальше не сломать. Подивлюсь, що у нас тут є окисли чи нема. Бо на цій панелі навіть підсвітка не працює. Не то що індикатори. Так. Еко, подушки, ключ. Ну, все те ж саме, що у мене. Всі лампочки на місці. Окислів ніяких немає. Зовсім. Даже намека на нього нема. Все. Сюди лізти нічого. Тобто треба зараз брати очисний контакт, зубну щітку. І відмивати ту плату разом зі шліфом. Якщо вийде, то все запрацює добре. Якщо ні, то треба купляти іншу. Це для тесту. Я можу, мабуть, і свою поставлю. Ну, це ще я працюю, бо це шліф монітора. І монітор, кстати, чимось залит. Ну, полоси. Передає на камеру чи ні? А, передає, бачу, да. Ось ці п'ятна. Це ще залито. Такого бути не должно. Ладно. Зараз тогда роблю паузу та підготавлюю все для чистки. Тут прям жестяк повнейший. І що, може что-то і перегоріло навіть тут. Ну, яка зубна щітка і покаже, що тут несправно. І що щось відпаде, то так тому і бути. Ладно. Поки підготавлю з паузу. Ну що ж, підготував. Зараз змочу ще хватку. Угу. І зубною щоточкою. Старенький такий. Для таких приколів у мене є. Буду його так от чухати. Внутрі треба буде чимось іншим чухатися, хоча б контакти на платі розчухати. Ну, цим навіть ні, є очисник тормозів, він трохи розпоряджує краще. І чистим краще, якщо що. Я неодноразово пользувався їм, а не очисником контактів. Нічого він також не роз'їдає. Ну, коротше, таким образом буду чухати, на що тут дивитися. Тоді, як вичущу, то вимкнуся. Коротше, кажучи, чиставши вже шлейф, вияснив, як би так, ось бачите, перший контакт, він згнив на шлейфі. Другий також в печальному состоянии, але ж він цілий, а перший обірваний. Ну, і ці підняті, ну, це таке. Вони хоч і цілі, і з іншої сторони
Получається, ось цей же самий контакт. Також він або вигорів, або згнив. Тобто проблема неісправної приборної панелі. І в самих цих платках. Я відмив, як міг, нормально все. Окисли всі убрав. І, кстати, ось на дні, бачите, скільки бруду було. Це весь бруд з цієї плати. Ну, короче. Виходить, що... Паять я такое ще не вмію. Ну, попробую, звісно. На відео, кстати, не знаю, тим паяльникам, що я вже є на каналі. Та їм, мабуть, і попробую. Но шанси вообще теперь минимальные, прям просто жесть якась. Ты не бачу, я, если честно, нифига. Це только через камеру оно добре видно, а так оно, ну... Ну як тут щось побачиш так сильно? От, без тої камери, ну как бы, видно, но... Щоб паять... Не дуже. Ну, все одно треба. Так що зараз підготовлю паяльник та буду питатися якось його припаять чи що. Ну що ж, настав час опять цього паяльника. Якраз і подивимося, він поміняв ще на тонку, типу саму тонку іголку, яка була. А тут прямо на шлейфу, не знаю, через камеру, як би так передати, через цю. Коротше, прямо наскрізь дірка є. Ну так от, якщо на... Через вікно, короче, дивишся прямо наскрізь. Той шлейф просто-напросто прогорівший. Було всяке замикання в цій панелі. А з іншої, що, з іншої сторони ні, ну... Тоже він вже трошки пішов. Або він так просто прогнив. Зараз пальничок прогріється. Ось максимальний оберт, як в перший раз. Ну, цвіт вже іголка поміняла. Ні, максимально це дофіга. Ну, короче. Треба починати щось паяти. Бо тут ще треба пластик зчистити, виходить. Пластик зчистити треба, кажу. Бо ну, прям біля самого виходу воно перегоріло. Ладно. Ну, кстати, бляха-муха. А так робити не можна. Ладно, аккуратненько. Так я вообще шлейф уграю. Короче, может быть беда. Дуже багато температури тут. То есть цей паяльник не дуже годиться для пайки таких, так сказати, фунтаченних деталей. Це так проводочки припаять. Ну, у мене нічого немає, тому. Кстати, вот тут тоже один відклеївшийся. Я ще знаю, що зроблю. У мене є цей клей. Зразу клеєм приклею. Тому що телефон ремонтував. Кстати, відео вже на каналі має бути. Ага. Так, от знизу аккуратненько. Оп. Цей клей для... моніторів. Типа не розрушає ніякої структури, не портить плати, але приклеюю прям дуже добре. Ну, ось десь так. Так, тепер треба все одно треба зачищати. Ну, неудобно, не видно ніфіга. Ортофосфорна кислота. Деякі писали, що типа це жесть паять ортофосфорна кислота. Я вважаю, що норм. Чого так не відноситись? Нормальна штука. Головне акуратненько, отак. Це навіть забагато буде. Зараз ми її випаримо. Так, треба
Жалочки трішки витеріть зараз. Щоб бачити, бо ніфіга я не бачу там. І от так от. Ну ніфіга, ну не припає. Я тільки хуже зробив. Да. Короче, шліфу, жопа повна. Без цього контакта він... Ну, виходить, розплавив я пластик. Хоча він і... температура стоїть, ну, взагалі далеко от максимально, а, ну, як би, мінімально було. Ай, що робити, що робити? Такий шліф я ніде не знайду. Ну, значить, тільки виход один. Покупати приборну панель. Ну, хоч понятно, в чому була причина. Чи можна ще з'їздити до цього електрика, треба було спитати, може в нього є такі шлифи, да може в нього є і така і панелька. Тому зараз зберу всю панель назад, шлейф цей вставляти не буду, того що ну, нема смислу. Все одно він ну, не працює. Бо сама панелька управляється, приборна сама LCD-дисплей управляється платою через... через що? Почекай така. А ні, нужен шлейф цей. Якщо його не втикнуть, то не буде працювати зовсім нічого на панелі. Бо нічого ж, ну, вводиш вход. І виход з неї, от, на даної ще плати. Це згорів іменно плюс. Ну, бог з ним, коротше. Або візьму нову панельну прилад, панель приладів, або візьму биту. Просто шлейф зніму. Там можна і недорого купити биту. Або лучше краще ризикувати, зразу вже купити її справну, бо можна купити і биту, а потім окажеться, що там ще і плата хана. Тому збираю в обратній послідовності, це вже на відео знімати не буду. Проблемка не вирішена. Ну, зато знаю тепер 100% в чому саме була проблемка. Я надіюсь, це в ньому було. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписки. Хоч і проблема не вирішена, але я намагався як міг. Так, вирішив я все-таки перевірити приборну панель. Зараз в машині. Ну і от що вийшло. Вон я її ще до кінця не закріпив, але... Єдине, що не горить чек. Странно, звісно, но... Все справно виходить. Могло би бути, але ж то ніфіга. Ось її рідна панелька, яка... Ну зовсім перестала працювати після того, як... Я допалив шлейф. Ось така от фігня. Ну, а так, в принципі, він поїхав на балонь. Пиш-двіж, кстати. У них все є по Citroёn, Peugeot. Навіть по Renault є. Хоч це трошки не то, але є все. 1000 гривень. І панель справна. Так от, я не знаю, чого чек не горить. Може, не має на дизелі горіти, хоча ж має. А ну-ка. Спіраль, ESP. Чека нема. Цікаво. Ну, я можу зараз зняти свою. Кстати, і панелька якраз була куплена на 2 літра HDI. Ну, тобто, достатньо такого ж ситчика, як мой. Пробіг зчитується не з панелі, хто не знав. Я теж, кстати, не знав. А з BSM, чи як він там правильно тут. BCI блок називається з нього. Тому відео вставочку додаю, а зараз піду зніму, ну так, для себе. Якщо чек не загориться на моїй, що я сюди поставлю, то тоді все добре, навірно. А якщо загориться, то треба їхати міняти. Ну все, дякую, що досмотрели до цього моменту, бо це додаткова ставка. Всім пока!